Жахливий сморід палива, понівечені елінги та човни до гори дригом. Це місце виглядає як кадр з фільму про апокаліпсис. Саме сюди влучив уламок російської ракети під час масованої атаки на Дніпро. На щастя, обійшлося без жертв. Тянули остатки удочок, остатки снастей яких-то. То, що вдається спасти, то і забираємо. Незважаючи на ризик провалитися у воду, хлопці допомагають сім'ї Мироненко. Пані Тетяна о 9-й ранку прокинулася від дзвінка на мобільний, де почула фразу «У нас катастрофа, їдьте рятувати свій катер та елінг». Приїхали, посмотрели, у многих лодки погорели. У нас, слава Богу, катер цілий, криша, все повреждено, не тільки у нас, а й у многих. Ну, слава Богу, що людські життя не пострадали, це головне. Цей катер дуже символічний для родини Мироненків, бо був власністю чоловіка, який загинув 2 роки тому. Ми оберігали це, все оберігали, ну, не оберігли. У нас як музейна, сімейний музей тут був. Ранок зі сліз почався і у Альони. Дівчина каже, що відновити катер можна, та це буде довго. На рибалочку, щук ловили, купались, отдыхали. Это все было прекрасно. И в один прекрасный момент мы лишились этого. Ну, для меня это очень сильный удар был. Был хороший катер, много денег стоит, мотор тоже. Главное, что никто не пострадал, а железо восстановим. Дмитро розповідає про катер та елінг свого товариша. Каже, він навіть не збирається приїжджати та дивитись на цю розруху. Втім, елінг Дмитра вибухова хвиля теж не оминула. Цілого живого нет нічого. Ні мотор, ні лодка, ні криші, ні елінга. Що плануєте далі робити? Може на реставрацію якось? Та ні, вже нічого не почув. Металолом. Ремонт воно, ні. Воно не восстановлюється. І таких понівечених катерів майже півсотні. Люди об'єдналися, аби допомогти один одному. Рятують вціліле, виносять понівечене. Олександр теж вирішив прийти на допомогу друзям. Всім допомагаємо виносити, прибирати, витягувати лодки, бо дуже багато лодок потонуло. Та найголовніше, кажуть люди, те, що ніхто не загинув та не постраждав. А відновлення майна – питання часу. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.